другу неділю травня Хусту виповниться 928 років. Тут до цього дня готуються заздалегідь. Найперше, що організатори намагаються зробити – врахувати всі аспекти та ключові моменти проведення подібних заходів. Це третій оргкомітет по святкуванню Дня міста. 12-13 травня у нас були дві надзвичайно великі події. 12-го – чемпіонат світу стронгсменів і 13-го числа веселка над Тисою. Серед учасників організаційного комітету – пожежники, поліцейські і працівники швидкої, аби забезпечити порядок та безпеку на святкуваннях. А також представники комунальних служб, освітяни і працівники культури, що безпосередньо організують розважальну програму. Основною питання було це перекриття центральної частини міста, перекриття від транспорту, тому що свято є святом, але життя міста повинно тривати. Поки що біля вулиці Пушкіна, це район поліклініки, вулиця Горького, це біля Карітасу, і біля 60-ї аптеки, це вулиця Карпатської України. Задовго до святкового вікенду 12-13 травня у рамках Дня міста відбудеться ряд різноманітних заходів. А це – спектаклі та вистави у обласному театрі, тематичні виставки у міській картинній галереї, інтелектуальні ігри, спортивні змагання. Крім того, проведуть тут і традиційний чемпіонат Закарпаття зі спортивних танців «Хуста літ 2018» і щорічний міжнародний фестиваль для людей з обмеженими можливостями «Долина нарцисів 2018». Родзинка цьогорічних святкувань – чемпіонат світу зі стронгмену та 12-й по рахунку міжнародний фестиваль сучасної та народної пісні «Веселка над Тисою».